Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Найперше пропоную зосередити увагу на слові «праведність», тобто «справедливість». У Старому і Новому Завіті це слово означає значно більше, ніж ми розуміємо сьогодні. Це не лише справедливий розподіл майна, рівність прав, відповідна платня за виконану роботу. В Біблії справедливість – це поведінка згідно з Божою волею. Це слухняність Богу та доброзичливість, допомога, повага у стосунках з людьми. Єврейське слово, що означає справедливість, спершу мало зв'язок з суддівством. Лише суддя міг оголошувати про чиюсь правдивість чи провину. Однак вже в Старому Завіті справедливість означає вірність Божому заповіту. Справжня справедливість, зауважмо, реалізується в милосерді та любові. А навіть потрібно сказати, що вона є основою любові. Немає любові без праведності. Справедливість є основою Божого царства. Бог царує там, де панує справедливість, а людські серця піддані Його волі. Ісус Христос, проповідуючи, дає усім нам чіткий орієнтир. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи у що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. А святий Павло в посланні до римлян каже: «Адже Царство Боже – не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі». Питання. Чи ми самі вміємо бути справедливими щодо інших? Маємо таку схильність відокремлюватися від того, що діється. Говоримо, як це несправедливо, що одні живуть мирно, а інші у війні, що одні потерпають від голоду, а інші ситі чи навіть перенасичені. Це дійсно несправедливо. Але що з такої констатації виникає? Претензія до Бога, що погано створив світ? Але ж як у разі війни, так і голоду, несправедливість є ділом людини. І сама людина може, навіть мусить протистояти цій несправедливості. Адже несправедливість завдає людству ран. Наше суспільство нагально потребує правди і соціальної справедливості. Пам'ятаймо, що зло, яке пережили жінки і чоловіки світу, відлунює в серці Бога Отця. Ісус у нагірній проповіді, звертаючись до Божого люду, акцентує на стандартах людської праведності та справедливості. Він каже: «Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного». А у посланні до Коринтян апостол відкриває джерело дуже важливих людських якостей, звертаючи увагу на Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Це блаженство, подібно як і інші, потрібно сприймати дуже особисто. Це я маю бути в думках і вчинках справедливим. Отже, просімо про те, щоб ми йшли слідами справедливості та були вірними Богові у несправедливих ситуаціях. Оці церкви згадують про неспокій, який живе у серці людини. Святий Августин каже: «Ти створив нас для себе, і серце наше неспокійне, доки спочине в тобі». Це внутрішня спрага, внутрішній голод, неспокій. У кожному серці, навіть найзіпсутішому,
і найвіддаленішому від добра є тяга до світла. Нехай воно знемагає в руїнах обманів і помилок, але в ньому завжди є спрага правди і добра, справжня жага Бога. Тож Євангеліє Ісуса Христа – це найвища справедливість, що може бути запропонована людському серцю, яке її незмірно потребує, хай і не усвідомлюючи цього. Прагнення справедливості дуже сильне. Це свідчить про подальшу віру людей в те, що справедливість можна осягнути, що справедливість може і повинна бути основою суспільного ладу. Навіть люди, які відкинули декалог, де містяться найкращі вказівки щодо справедливого і праведного життя, розуміють, що без справедливості життя нестерпне. Людина раніше чи пізніше стає жертвою сваволі і неволі. Але зверніть увагу на те, що людська справедливість – це часто санкціонована несправедливість. Ісусове поняття праведності, зедака, містить правоту, доброту і любов, з'єднаючи їх в одне. Зразком праведної людини був святий Йосиф, чоловік Марії та опікун Ісуса. Він зазнав в житті багато несправедливості з боку влади та людей. Однак він не боровся з нею у військовий спосіб, але клопотався перш за все про те, щоб бути праведним перед Богом, щоб чинити згідно з Його волею. Справедливість Христа до Отця досягнула своєї вершини на хресті. Праведністю Христа є святість, а святість – плодом любові Бога та людей. Прагнення та голод справедливості у своїй суті є тугою за Богом, єдиною і абсолютною праведністю. Однак часто трапляються випадки, коли християнин на дорозі справедливості впадаю у страх. У псалмах Давида читаємо: «Боже, почуй мій голос, коли я молюся. Звільни мою душу від страху перед ворогами». Очевидно, що страх – це природна особливість людини. Але ми повинні пам'ятати, що страх може паралізувати нашу волю, наші відчуття та сили. Не біймось, з нами Бог! Повернемось знову до тлумачення слова «справедливість». Воно містить у собі принаймні три різні значення. Насамперед тут йдеться про справедливість Бога, цілковите спасіння Богом, жертвоване усім людям. На другому місці стоїть справедливість людини, її добрі побожні вчинки, законослухняність, милостиня, моральна святість. І врешті-решт – соціальна справедливість. Стосунки між людьми, що базуються на справедливості. Три аспекти з'єднані між собою, як коріння, квітка та плід. В контексті блаженств голод – та спрага означають палке прагнення праведності, яка, звичайно, закладає квітку і плід, тобто добрі вчинки і праведні відносини з ближніми. Але передусім відсилає до коріння, тобто до праведності щодо Бога. Ким є ті люди, що в Ісусі і через Нього були голодні та спраглі Божої волі, і були нею Богом так щедро насичені, що стали для нас прикладом миру, повноти і глибокого щастя. Такими людьми є святі. Тому можемо подумати про якогось святого і запитати його на молитві. Як так сталося, що ти був голодний і спраглий Божої волі? Навчи мене жити так, як жив ти.
Подивимось на день, у якому живемо. Хоча західна цивілізація і намагається просувати соціальну справедливість, однак сучасний світ не перестає бути повний кривди та економічної, політичної чи соціальної несправедливості. Сфера нерівності, зиску та кривди не тільки не зменшується, а водночас з інформативним, технічним та економічним прогресом навіть зростає. Збагачення одних соціальних груп, країн та континентів супроводжує зубожіння інших. Чуючи це блаженство, може хтось відреагує гнівом, мовляв, як можна називати блаженними голодних у цьому світі, в якому мільйони людей, зокрема діти, вмирають з голоду, водночас, коли інші фаршируються аж до втрати здоров'я і дозволяють собі викидати тонни харчів на смітники. Але думаю, що найбільшим гріхом проти убогих та голодних є байдужість. Однак в жодному своєму фрагменті Євангеліє не навчає нас байдужості до ближніх, а навпаки, дає гарний приклад милосердя. Пригадайте моральні практики доброго самарянина. Цим блаженством Ісус хоче нас усвідомити, що турбота про людей соціального дна, вбогих, хворих і відкинутих багатим суспільством мусить невпинно супроводжувати його учнів. Любов до вбогих сьогодні є особливо чітким знаком присутності Бога у сучасному світі. Різні структури церкви, що займаються багатьма важливими справами, не можуть бути байдужими до потреб убогих. Якщо вбогі приходять жебракувати під наші храми, брами монастирів чи оселі священиків, це добрий знак, що нам, як християнам, ще довіряють. Вони ще сподіваються в цих місцях отримати якусь підтримку та допомогу. Щоб наша любов до убогих була євангельською, її мусить надихати любов до розіп'ятого Ісуса. Життя в Божій благодаті, початок блаженства, обітниця вічної слави, наш голод та спрага праведності – це палке прагнення ставати святими, поглиблення наших взаємин любові з Богом Отцем. Апостол Павло писав до Филип'ян: «Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Побожність, синівська повага до Бога пробуджують нас до звершення вчинків праведності та милосердя. Наше милосердя до Бога проявляється в праведному відношенні до Його дітей, голодних дітей, серед яких є ті, що помирають з голоду. Сьогодні їх у світі дуже багато. Про це інформує і преса, і радіо. Ніхто не може сказати, що цього не знає. І ми повсякчас повинні пам'ятати про те, що прийде Син Людський у своїй славі і говоритиме як з праведними, так і з грішними, звертаючи увагу на те, що багато не бачили Бога. «Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене». Напевно, в юрбі, що йшла за Ісусом в пустелю, не один міг би поділитись шматком хліба.
Але до апостолів прийшов тільки один хлопець. Прийшов зі своїми кількома буханцями хліба і парою рибин. А апостоли зажурились, говорячи, що ж це на таку кількість? Але Ісус поблагословив хліби і наказав роздавати. І виявилось, що вистачило. А тепер думка про пожадливість. Пожадливість – це небезпечний вид зла. І на її прикладі видно, як зло може знищити людину. Пожадлива людина сама себе прирікає на сум'яття і на неспокій. Вона наче у темному лабіринті. Пожадливість неминуче веде до неправедності. Люди вмирають з голоду під дверима багатого світу. Не розраховуємо на те, що зроблять уряди багатих країн. Ситуації можуть змінити малі хлопці, населення малозаможних країн, люди, які прагнуть ділитись тим, що мають. Голодні матеріального хліба та спраглі води будуть повним чином насичені завдяки любові братів, які прагнуть боротись з драматичними та болючими злиднями стількох народів на землі. Не біймося ділитися тим, що маємо з місіями, які несуть допомогу далеким і бідним країнам. Це ми завжди можемо робити через наші парафії. Про голодних та спраглих справедливості одна вчителька повчала. Цитата. Навколо нас багато кривди. Багато людей робить погано і не шанує інших. Справедливості немає. Але є люди голодні її, як хліба, і спраглі її, як джерельної води. Адже той, хто не погоджується на зло, кривду і брехню, той голодний та спраглий праведності. Йому важко та погано, коли бачить, як страждають інші. Хоча йому так важко, він блаженний, щасливий, бо знає, що настане справедливість. Блаженні, голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Зверніть увагу, вже зараз, тут, у нашому житті, ми бачимо, як працює це блаженство у світі. Можна зібрати сотні, тисячі, мільйони прикладів, коли людина, будучи спраглою праведності, отримує чітку відповідь від Бога, який сьогодні демонструє дію цього блаженства у реальному світі. Щоб пересвідчитись у достовірності цих слів, поверніться думками у минуле і пригадайте, чи не було у вашому житті випадків, коли ви так нестерпно чекали праведності, і вона прийшла у ваше серце. Прийшла несподівано і солодко. А на закінчення зробімо дві практичні постанови. Перша. Впродовж усього дня повільно промовляти «Отче наш», щоб ця молитва розбудила в нас голод і спрагу Божої волі. Потрібно довше затриматись на кожному закликові, так, щоб відчути голод і спрагу дару, про який ми просимо Отця. Друга постанова стосується умертвіння. Щоб відчути певний фізичний голод і спрагу. Умертвити шлунок для того, щоб краще відчути прагнення Бога і одночасно полегшити голод і спрагу наших бідних братів у всьому світі, щоб виконалось слово Ісуса Христа.